подруга. Подружі? Да. А вона гарна? Так. Да. О, ну тоді її тримай. Якщо гарна, оце мені. Тримайте, Люба, моя цукерочка. Зі свято у вас. Це щось таке незвичайне. Тобто всі їдуть на роботу, всі такі, наче ще не прокинулися, тут дуже так весело все. Зі святом, люди мої! А ну паркуйтеся, цукерок там! Бігом! Паркуйтеся там, цукерок! Я хочу цукерки, я добре цукерок! Зі святом вас сильно не газуйте, добре? Ще Ганна пругнята цукерка! Зі святом, люди мої! Залишу. Люба, не морозься, будь ласка, від діда. Тримай, зі святом. Дякуємо. А там це хто сидить, оце. Тримайте, мій малесенький, зі святом вас. Святий Миколай зробив нам день, зробив нам свято. Дякуємо.